Вибух на заводі в Сергіївому Посаді біля Москви. Російські телеграм-канали повідомляють про першу 45-річну загиблу жінку. Вона отримала сильні опіки, також 56 людей постраждали. За новими даними, надпотужний вибух стався 9 серпня зранку саме на піротехнічному складі, який знаходиться на території Загорського оптико-механічного заводу, що входить до Швабе Ростеха. Це один із основних російських розробників і виробників спостережних приладів для силових структур та промисловості. Один з пріоритетних напрямів роботи заводу – це оптика для військових. Будинки біля заводу пошкоджені, є вщент знищені автомобілі.